Ну, на що він просто тупо взяв і написав мені одне слово – «товбойоб». Що якщо людина отримає щось безоплатно, вона просто перестає цього цінувати. Написав мені під якомусь одному з моїх чергових відео, написав, що я доходяга і щоб я наняв собі тренера. Значить, він написав такий коментар: Брайан Джонсон на ГЗТ не може бути. Що я є дрищ і що я є чмо. Якийсь нещасливий тренер, цей Мілош Сарцев. От бачите, друзі, якийсь парадокс виходить. Один називає мене дрищем та доходягою, а інший вказує мені, що мої досягнення є явно завищені. А читміл в нього це був день розвантаження. Якщо моя особа вас не тільки зацікавила, що ви навіть пишете так багато коментарів, раджу підписатися, дзвіночок, всі відео, і ви тоді будете бачити всі мої коментарі, всі мої відео на Ютубі. Зверніть увагу, якщо вам потрібно думати, спробуйте поєднати. А рахувати калорії – це для мене як почистити зуби. Ну, як є гігієна рота, так є гігієна харчування. Вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я розповім вам про антиейджинг, біохакінг, харчування, бодібілдинг, фітнес, силові види спорту, тренування та все, що з цим зв'язано. Перепрошую, трохи зараз, як бачите, я сиджу в куртці, тому що я зайшов в таку низку ремонтів. На одній квартирі ремонт, на другій квартирі ремонт. Зараз у нас тут опалення немає, центральне відключили. Індивідуальне ми ще не зробили. Наразі поки що вдіваюся, тому що в мене низький відсоток жиру, я знаходжуся у своєму енергетичному балансі. І мені, якщо я тільки сижу, не рухаюся, мені відразу стає холодно. А сидіти я буду тут як мінімум півгодини, а може і годину. Подивимося, як піде. Тому я вдів светр, теплу курточку, теплу шапочку і будемо з вами спілкуватися. Отже, хто ще не знає, мені 53 роки, 10 років я не використовую ніякої гормональної спортивної фармакології. Моя ціль – антиейджинг, ніякого старіння, прожити 200 плюс років, мати завжди функціональне тіло та гарні силові показники. Ну, звичайно ж, в межах розумного стосовно свого віку та генетичних можливостей. Отже, цього року, так, до речі, не знаю, чи сказав, в мене ріст 166 см, і цього року моя ціль – втримувати свою вагу тіла в межах 66-67 кг, надзвичайно такій дуже-дуже сухій м'язевій масі. Тобто це фактично на 1 кг більше, чим було в минулому році. Але в минулому році як? В проміжку від осені до осені. Тобто з тої осені до цієї осені я тримав 65-66 кг, а зараз від цієї осені і до наступної, ну, звичайно ж, якщо не буде ніяких форс-мажорів, самі знаєте, в який час ми живемо, я буду старатися втримувати вагу в межах 66-67 кг. Так, треба допити свій ісландський мох. Одна з небагатьох моїх проблем зі здоров'ям – це хронічний бронхіт з дитинства, тому я завжди в холодну пору року вживаю ісландський мох. Різні відвари з нього додаю до різних юшок, до круп його, ну і тому подібне. Дуже-дуже гарно він сприяє, захищає ваші легені. До речі, в скандинавських країнах завжди, наскільки я знаю, наскільки я чув таку інформацію, в скандинавських країнах на постійній основі також вживають оцей ісландський мох. Додають там також до всього, і до випічки, і до хліба, взагалі до всього. Отже, якщо у вас якісь хронічні проблеми з легеневою системою, рекомендую ісландський мох на постійній основі в холодну пору року. Дуже допомагає. Так, друзі, про що ми сьогодні говоримо? Ну, спершу вже традиційно деяка така інформація про своє харчування я вам розкажу. Отож, до речі, сьогодні 25 жовтня. Це відео, звичайно, що я, напевно, змонтую і викладу набагато пізніше, тому що я вже стільки тих відео не знімав. Я це все монтую, викладаю по черзі. Сьогодні 25 жовтня. І в минулу неділю в мене був чіт-міл, ну, можна сказати, чіт-дей.
Знаєте наскільки? На 7350 кілокалорій. Звичайно ж, ніяких ферментів я не використовував. Це був такий, ну можна сказати, що чит-дей, тому що ці 7350 кілокалорій я поділив на 2 рази. Тому що якби я за один раз їв зараз 7350 кілокалорій, я впевнений, що би мені було дуже-дуже недобре після того, якби я спожив таку кількість калорій. Тому оці 7350 кілокалорій я розділив на 2 рази. Там, звичайно ж, було традиційно 30% білка в любій калорійності, навіть в читмільній моїй. Я з'їв всю свою повсякденну їжу, яку я їв на протязі тижня своєї повсякденної калорійності, а також додав різні смаколики, різні солодкі десертики, трошки додав солі, сіль в мене раз в 3 неділі на читміл, і трошки додав солених таких традиційних домашніх різних продуктів, різних всяких смаколиків. І, щоб ви думали, за оцей день без фізичної активності я набрав 3 кг. Тобто, коли я в понеділок вранці встав на вагу після фізіологічних процедур, моя вага становила 7 кг 300 г. Тобто я набрав 3 кг. До речі, оці 2 прийоми їжі читмільних я завжди, в мене вже досить давно, я завжди споживаю в вечірній час. Тобто перший прийом їжі в мене був десь в районі 5-6 година, а другий прийом їжі був десь в районі 11-12 година. Після цього я поїв, я пішов, гарно заснув відразу. Так, на цей тиждень я визначив собі калорійність 2940 кілокалорій. І найменший показник ваги на цьому тижні, а саме сьогодні, становив 68 кг 700 г. Тобто це трошки більше, чим я хочу мати, але в мене орієнтир по вазі йде на протязі 3-тижневого циклу. Оце в мене перший тиждень 3-тижневого циклу, потім другий і третій. І яка вага, якщо буде вага на межах 66-67 кг в цьому ліміті, перший, другий, третій цикл, ну неважливо, який це буде тиждень, я тоді залишаю свою базову калорійність енергетичну 2450 кілокалорій. Перепрошую, мій папуга Джако знову видає якісь звуки, сподіваюся, вони вам не дуже заважають. Я нічого не можу зробити, він собі говорить, коли захоче і що захоче. Так, до речі, знаєте, колись в радянські часи був такий прикольний анекдот про КДБ. Приходить чоловік в КДБ і каже: хочу написати заяву, в мене втік папуга. Ну, йому в КДБ радянському говорять: ну, добре, а для чого нам ця інформація? Ну, втік та втік, а при чому тут КДБ? Так от, каже, я хочу заявити, що те, що він говорить, я з цим категорично не згідний. Як вам такий старий радянський анекдот? Папуга нагадав, до речі, цей анекдот. Сподіваюсь, вам було прикольно почути таке, якщо ви раніше цього анекдота не чули. Так, на чому ми зупинились? Ага, на моєї калорійності. Так, цього тижнева моя калорійність 2940 кілокалорій. Так, я відкрию свою табличку, з яких 30% білки, 30% вуглеводи і 40% жир. 40% жир. І наступний читміл цю неділю я планую на 4440 кілокалорій. Так, їм, ну, як завжди, ви зрозуміли, один раз, вже досить давно, десь з липня чи з червня, я їм один раз в день, дуже-дуже пізно вночі, перед самим сном, їм і відразу йду спати, дуже-дуже гарно сплю, ніяких проблем з якістю тіла немає. До речі, актуальна моя форма фізична буде на значку до цього відео, а також, напевно, що я її поставлю на перших секундах до цього відео. До речі, всі ці показники по калорійності, там скільки грам на кілограм ваги і так далі, я включу форсовані субтитри десь ближче до початку відео. Кого цікавить, поставить собі на паузу і більш детальніше перегляне цю інформацію. Так, отож, що входить в моє меню щоденне цього тижня, 2940 кілокалорій, 30% білок, це 1 кг і 100 г різноманітних овочів та фруктів, в тому числі сюди включена картопля 220 г, також 600 г м'яса, зокрема цього тижня в мене свинина, тільки свинина, саме 600 г. Кисломолочний сир, традиційно, кисломолочний сир я взагалі споживаю кожен тиждень. Більше чи менше, наразі цього тижня в мене 200 г кисломолочного сиру, 10% жирності. Так, що ще по продуктах в мене є, я вам розкажу.
по продуктах в мене є кефір 2,5%. До речі, пшоно цього тижня в мене з круп пшоно. Також сухофруктів в мене є сушена груша, також згущене молоко, масла трошки, цукру трошки в якості спецій. До речі, в якості спецій я собі ще цього тижня експериментую з білим сушеним грибом. В якості спецій додаю до різних страв його. Також в мене трошки чеснику, 3 грами я додаю собі цього тижня. Ну і дріжджі. Дріжджі я, здається, не сказав. Дріжджі, 1 грам дріжджів. Також я собі додаю або до кисломолочного сиру, потім підігріваю, роблю собі таку солоденьку випічку з цими дріжджами, або навіть до юшки собі пару разів додавав. Ну, досить прикольно. До речі, цього тижня в мене юшка, в мене як іде такий основний один величезний прийом. В цей прийом входить таку юшку, я собі варю, цього тижня вже не тушу, це всі овочі, а м'ясо, а роблю таку юшку, там оці всі овочі, варю свинину в цій юшці, також можу туди дати трошки сухофруктів, якихось фруктів, звичайно, це все в мене враховано в мою калорійність. Також додаю оцей білий сушений гриб, можу і ванільки деколи додати. До речі, забув сказати, що ванільку я дуже люблю. Останнім часом щось мені дуже заходить. Не ванільний цукор, а саме іменно ванільку. Дуже прикольно, я додавав і до кисломолочного сиру десертику його, і до цього згущеного молока собі такий теплий напій робив, і навіть до юшки, як ви зрозуміли. І знаєте, досить прикольне поєднання смаків. Навіть юшка і ця ванілька, такий досить оригінальний смак, мені дуже подобається. Звичайно, що солі немає в мене цього тижня, ніяких підсолених продуктів. П'ю я 3-4 літри води кожен день. Ну і дуже часто мене запитують, яка ціна мого раціону. Ціна мого раціону я спеціально порахував. Так же копійка в копійку не рахував, приблизно 144 гривні. 144 гривні або по актуальному курсу, який на сьогоднішній день, це 3 євро 19 центів або 3 долара 47 центів. Отож, про харчування вам розказав, рухаємося далі. Знаєте, є такий відомий, досить цікавий російський лікар, блогер доктор Дзідзарія. Досить часто дивлюся його відео, і він підняв таке філософське запитання, сказав, що знання цінні їхньою відсутністю в інших людей. Тобто, це таке філософське ствердження. Частково, в деякій мірі я погоджуюся з цим. Тому секретики, всі такі таємниці я відкриваю тільки на платних консультаціях, веденнях, тренуваннях. Самі розумієте, що це є мій інтелектуально-практичний здобуток, але, скажімо так, 90-95% я говорю відкрито про це все на Ютубі. Ділюся зі всіма. Але зі свого досвіду можу вам сказати, що якщо людина отримає щось безоплатно, вона просто перестає цього цінувати. Це підтверджено моєю практикою неодноразово. Людина тоді просто вважає, що це так і має бути, що це, само собою, і вона не цінує просто ці знання. Тому я вважаю, що якісь такі дійсно здобутки, інтелектуальні, якісь знання, вони повинні оплачуватися. Більше того, коли людина за це платить, вона, крім того, що отримує ці знання, отримує досить сильну мотивацію, щоб не засунути ці всі свої отримані знання в якусь довгу шухляду і забути їх про них, а використати практично і отримати якусь користь. Адже він вважає, що він за це заплатив. І мені якийсь позитив, мені якась користь, я отримав якусь додаткову плату за свої знання. А ви як вважаєте, як ваше відношення до такого філософського ствердження, до такого філософського питання? Напишіть в коментарях. Так, отже, що хотів ще вам сказати. Є така досить цікава інформація, вчені дослідили. Ви знаєте, вчені деколи одне досліджують, деколи друге досліджують, але менше з тим. Було цікаво, тому вирішив з вами цим поділитися. Вчені дослідили, що тіамін, тобто аналог кофеїна, який знаходиться в чаї, особливо в зеленому чаї, чомусь вони постійно відокремлюють зелений чай, але я спеціально порівнював, в чорному чаї також досить багато цього тіаміну, не настільки аж так
мало відносно зеленого чаю, щоб вважати зелений чай якимось там супер напоєм, а чорний чай якимось там непотрібним. Ну, фактично, там може різниця 10 там, чи 15% цього тіаміна, що в зеленому чи в чорному чаї, чи 20%. Ну, одним словом, не настільки аж критична різниця, щоб так же аж сильно відокремлювати саме зелений чай. Отож, що тіамін, який знаходиться в чаї, що в зеленому, що в чорному, заспокоює від сильної збуджуючої дії кофеїну, знімає відчуття тривоги та стресу і сприяє активізації розумових здібностей без тривожного стану. Тому гарно поєднувати каву та чай. Кава збуджує більш фізично і активно, а чай більш, так би мовити, когнітивно, без особливого збудження нервової системи, в якості активного руху збудження цієї системи. Ну, звичайно ж, якщо ви не п'єте чефір. Чефіра може там бути і трошки протилежний ефект. Ну, мається на увазі, що розумові здібності по-любому у вас будуть, високі після чефіра. А от, не знаю, можливо, якоїсь супердози я не пробував, але такий чефір, який настояний там на 15 грам чаю, запарений, 15-2 грам чаю, дуже-дуже сильно збуджує активну мозкову діяльність. Я просто відчув це на собі, тому що я інколи так собі роблю, коли я дуже погано висплюся, мені треба багато думати, щось там складати, писати, якісь програми і так далі. З останнім часом я собі почав експериментувати. До кави додаю також, запарюю до гарячої кави, запарюю також, додаю пакетик чорного чаю. І ви знаєте, не знаю, можливо, це якийсь ефект такий, що мені навіяло, що я собі так почав це вважати, ефект плацебо, можна сказати, чи як, а можливо і ні, одним словом, дійсно мені здається, що я став більш краще думати, не знаю, ви як, друзі, вважаєте, це ефект плацебо чи ні? Кидаю пакетик чаю до кави, він собі запарюється, і потім я це випиваю. До речі, от коли я дуже гарно висипаюся, 7-8 годин, як 8 годин, то я взагалі можу каву не пити, а коли от 7, можу випити там, наприклад, грам 50 кави, тільки тому, що мені дуже-дуже подобається кава чорна, свіжозмелена, заварена кава, і тому я досить часто споживаю каву, навіть якщо я гарно виспався, мені не треба ніякого збудження, я все одно можу просто попити собі малесенькими ковточками, просто щоб отримати кайф від смаку кави. Про каву вам розказав, зверніть увагу, якщо вам потрібно думати, спробуйте поєднати каву та чай. Мені здається, що це буде такий синергічний, збуджуючий ефект для вашого мозку в тому числі. Також, що я ще вам хочу розказати про сумні новини зі сфери бодібілдинга. Помер такий досить відомий, в бувшому відомий російський культурист, бодібілдер Євген Мішин, який вже дуже-дуже давно проживає в Сполучених Штатах Америки. Йому було 48 років, в нього стався інфаркт, і він, на жаль, помер. Він двічі виступав на Містер Олімпія, великих здобутків він там не досягнув. Не знаю навіть, чи він в десятку входив, чи входив, в п'ятірку точно він не входив. А з 2011 року він припинив змагальну кар'єру і там знімався в всяких рекламних роликах в якості такого бувшого культуриста, бодібілдера. Не бувшого, але він же, звичайно ж, не був в такій сухезній, висушеній олімпійській формі. Помер Євген Мішин. Далі хто ще помер зі сфери бодібілдинга і фітнеса, такий Кріс Бернер, гігантський такий дуже високий атлет з Данії, в нього був такий відомий тренер Мілош Сарцев з бувшої Югославії, який, здається, зараз проживає в Сполучених Штатах, якщо я не помиляюся, веде дуже багато різних спортсменів, в нього тренується. І за декілька днів до змагань він помер. Очевидно, не витримало серце, очевидно, він знову себе обезводнював. Йому було 42 роки. Розтину наразі, наскільки мені відомо, не проводили, а може й проводили, але причини, чому він дійсно помер, не розголошують. Але, на мою думку, така, що традиційно, як у всіх бодібілдерів, відмовило серце. Серцево-судинна проблема якась. Далі помер ще один атлет, до речі, також цього тренера, Мілоша Сарцева, якийсь нещасливий тренер, цей Мілош Сарцев.
такий Денвер Бродхерст, йому було 32 роки. І знову ж таки за місяць до турніра. Ну, певно, що причини такі самі були, як і попереднього, про кого я говорив, про Кріса Бернена, датського атлета. Також ще померла така Сінтія Головні, в неї була тромболія легеневої артерії, вона виступала в категорії фігура, була проатлетом, їй було 36 років. Отже, такі сумні новини. До речі, от в попередньому відео десь я розказував про Ілью Голема, такого білоруського атлета, який довший час проживав в Об'єднаних Арабських Еміратах. Він емігрував з Білорусі колись в Чехію, з Чехії до Сполучених Штатів, був в команді 5%, потім переїхав в місто Дубаї і деякий час проживав там. І в нього була така досить велика вага, там в районі 150-160 кг, він там їв якусь неміряну кількість кілокалорій кожен день, а читміл в нього це був день розвантаження. В читміл він їв менше калорій, наскільки я дивився його відео, наскільки я зрозумів з його відео. І, до речі, яка з'явилася інформація, що останній рік він пропав з соцмереж, з свого Ютубу, ніде не з'являвся, і з'явилася така інформація, що він повернувся назад в Чехію, тому що в нього дуже сильні виникли якісь проблеми з серцем, він проходив якісь там обслідування, що в нього якісь там дуже-дуже великі проблеми, йому прийшлося скинути вагу до 110 кг, очевидно, він себе почав вважати дрищом, так би мовити, практично закинув тренажерний зал, багато ходив пішки, але, на жаль, це було, напевно, трошки запізно, тому що це йому не допомогло. І по збігу обставин, якийсь такий збіг обставин, здається, він вийшов такий на більш правильніший спосіб життя, менше їв, більше рухався, більше пішки ходив, скинув оці от непотрібні м'язи, які давали лишнє навантаження на серце. Напевно, вже перестав колоти собі той парафін, який, звичайно ж, також негативно впливає на метаболізм, в тому числі і на роботу різних органів та серця. І в нього стався серцевий напад, і він помер через день у шпиталі. Тому якось так, співчуваємо, все-таки був цікавий атлет, якісь цікаві він поради давав, якісь досить цікаво було дивитися його відео інколи, як він там, типу, якісь такі туристичні відео розказував, зокрема там про Дубай і тому подібне. Тому співчуваємо. Ну, що сталося, то сталося. Рухаємось далі. Так, відповідаю на запитання своїх підписників. Ну, як, це не запитання перше. Перша така хейтерські коментарі, які мені є такий відомий блогер, Спартанський шлях, український фітнес-блогер. Я колись навіть рекламував його в себе на каналі, казав, що досить цікаве відео. Ну, я зараз так говорю, що досить цікаві таке відео в нього. Такі розмовні, такі заспокійливі відео, він десь знімає в себе десь там на подвір'ї, на городі, десь там в лісі, на природі. Досить таки прикольно було перед сном послухати, тим більше українська мова, самі розумієте. Ну і в нього також є такі цікаві відео, якби повноформатні такі там, з різною графікою. Він брав якогось там блогера, забув вже якогось, як звати того західного фітнес-блогера, переводив їх українською мовою, щось там своє додавав, якісь там українські субтитри, озвучував українською. І так досить прикольно дивитися. Хочу звернути, якщо Спартанський шлях раптом буде дивитися це відео, звернути увагу, що цей блогер, якого він переводить відео ці от різні по тренувальних методиках і так далі, він є, ну, якби немає такої екстремальної м'язової маси. По факту, мені здається, що з твоєї точки зору, Спартанський шлях, він є, ну, так би мовити, дрищним, він явно не є представником містер Олімпія. Отож. Спартанський шлях. Я і підписаний далі на його канал, я не відписувався від нього. Далі інколи переглядаю його відео, ну дійсно цікаві, ну що тут скаже, також і вам рекомендую, можете інколи подивитися. Але в нього було таке відео там про легальний допінг, зокрема там він говорив, що омега-3 це також є легальний допінг. Ну мені було дуже смішно, тому що я досить негативно відношуся до омега-3, вважаю, що це є, так би мовити, російська пустишка, яка тільки викачує гроші з вас. І тому я в своєму житті взагалі ніколи не пив ніяких омега-3, а рибу взагалі дуже-дуже рідко споживаю. Ніяких проблем зі здоров'ям в мене не було і немає.
І фактично, якби я і відео знімав досить велике про омега-3, можливо, я десь підказочку дам або в описі залишу. Таке досить довге розмовне, там чи на 20 хвилин, чи на 30, де я якби розказую свою точку зору, підкріплюю її різними фактами, говорю, чому омега-3, вони можна спокійно без них обійтися. Отож, я під його відео у цьому про легальний допінг залишив свій коментар, такий глузливий коментар, що омега-3, напевно, не прискорить ріст м'язів, а прискорить хіба що спустошення ваших кишень, якщо ви будете її купляти. На що він просто тупо взяв і написав мені одне слово, товбойоб. Мені стало досить дивно, я сказав йому, що така у нас досить інтелектуальна дискусія виходить, побажав йому всяких успіхів і сказав, що я не буду більше нічого писати в цих коментарях. А він зайшов через день на мій канал і написав мені під якомусь одному з моїх чергових відео, написав, що я доходяга і щоб я наняв собі тренера. А потім вступив, там за мене підписники вписалися мої, так би мовити, які позитивно до мене ставляться. А він вступив з ними в дискусію і взагалі сказав, що я є дрищ і що я є чмо. Дрищ доходяга ще чмо. А чому чмо? Тому що я почав його повчати. Яким чином я почав його повчати, я не розумію. Тим, що я написав, що я не згоден по його позиції омега-3, і яким чином я почав його повчати. Треба було вступити зі мною в дискусію по омега-3. І це би навпаки просунуло відео більше спартанського шляху, більше коментарів, більше переглядів. Він якось так неадекватно повівся. Я не хочу навіть більше дискутувати, спілкуватися з цією людиною. Я би більш жорстко, звичайно, йому відповів. Також міг би йому сказати, що він також є абсолютно той самий, як він і мене називає там оцим словом на букву Д, на букву Ч і так далі. Але не розумію, чому він так себе повів. Я не хочу з ним вступати більше в ніякі дискусії, не хочу ніяк його ображати більше, тому що все ж таки людина воювала на фронті, отримала поранення, чи контузію, чи поранення, чи і то. Тому я вважаю, що може бути якийсь зрив, якийсь у людини може після цього ставатися інколи. Я думаю, спартанський шлях, я не відписувався від тебе, я далі дивлюся твої відео, далі лайкаю їх. Коменти я вже не буду писати під твоїх відео, тому що я бачу, що ти неадекватно реагуєш на ці коменти. Але менше з тим, успіхів тобі спартанський шлях, успіхів тобі у всьому, у розвитку, в тому числі українського ютуба. І сподіваюся, що коли ти будеш мати стільки років, скільки я, ти будеш більш толерантніший та стриманіший. Тому що зверни увагу, що моя ціль не набір м'язової маси, моя ціль не якісь екстремальні силові показники. Більше того, мої силові показники, я ніколи її не вважав своєю ціллю, якісь там супервисокі силові показники. Моя ціль антиейджинг, ніякого старіння. Я собі поставив ціль, наразі цього року 66-67 кг, я рухаюся в цьому напрямку. Якби я собі поставив ціль, наприклад, 90 кг, я би, звичайно, рухався там, чи скільки там важити, ще більше я би рухався в цьому напрямку. Але наразі мені це не потрібно. Я хочу подовше прожити, і надлишкова вага зайва, навіть м'язева, мені абсолютно не потрібна. Тому якось так. Спартанський шлях, не дивлячись на те, що ти так по-хейтерськи до мене поставився, успіхів тобі, успіхів, і сподіваюся, що з часом ти станеш, як я вже і сказав, більш толерантніший та стриманіший. Відповідаю далі на запитання. Наступне запитання. Перепрошую, горло ще не дуже приходить. Я зірвав голос десь неділі 3 тому, що й повністю не відновив. Так, отож, наступне запитання. Пише мені підписник. Дуже душно, Влад. Що означає слово душно, я не зовсім розумію. Жалко вас в певній мірі за те, що ви так скрупульозно до цього всього ставитесь, ніби в концтабір себе заганяєте, про цю всю сіль, про калораж і тому подібне. Діло ваше. До речі, одного разу захімічивши достатньо, щоб подальше життя мати більше ядер, яких у натурала буде менше,
І тому ваші досягнення якби трішки завищені. Ну, це мені оцей підписник пише під таким загадковим ніком. Пів, далі підкреслення, якийсь там набір букв і цифр іде латинських. От бачите, друзі, якийсь парадокс виходить. Один називає мене дрищем та доходягою, а інший вказує мені, що мої досягнення явно завищені. Ну, досить прикольно, погоджуєтесь, друзі, правда? Отож, ну, що я можу сказати? Дякую за твою думку, я там відповів в коментарях. Ну, ще на Ютубі про це розкажу. Можливо, хтось не читає коментарі, буде цікаво просто послухати. Я не погоджуюся про твою думку про м'язові ядра. Свою позицію я виклав уже, до речі, мені здається, зараз навіть в 2 відео. І що можу сказати? Ну, я не знаю. Ну, Брайан Джонсон, наприклад, мільйонер, який під наглядом лікарів планує не старіти, вже досить давно сидить на ГЗТ, але, ну, щось особливих м'язевих ядер я в нього не бачу. Ну і шановний підписник Пів, ну мені зовсім не душно і не шкода. Я кайфую від процесу, я кайфую від складання калорійності, від зважування їжі, від готування. Я від цього всього кайфую. Кайфую від їжі, кайфую від занять, кайфую від життя. Від того, що я з вами спілкуюся, веду Ютуб. Я від цього всього кайфую. А рахувати калорії – це для мене як почистити зуби. Ну, як є гігієна рота, так і гігієна харчування. Ну, на що він мені відписує? Ну, відверто кажучи, я не слідкую за вашим каналом, не зміг знайти відео про м'язові ядра, тому оцінити подану інформацію не можу, але все доволі логічно, коли хімік надувся до умовно сухих 100 кг, потім здувся і продовжує займатися натурально, то він набере, звісно ж, більше м'язів, не всі 100, ніж людина, яка ніколи такого прогреса в натураху не досягне щодо людей в такому віці, як ви, із будовою тіла. Це не щось нове. Культуристи, для яких їх тіло – це хліб, це Майко Херн, 55 років. Підписник думає, складе мені непогану конкуренцію, чи Робі Робінсон, 78, в принципі, ваших розмірів. Щодо Брайана Джонсона, то він же не культурист, він біохакер, до спортзалу ніякого відношення не має, щось там тягає в себе вдома. Ну, це чисто, так би мовити, потрібно для костей, для загального, для рухового апарату. М'язові ядра – це коли людина надулась на хімії 100, м'язи це запам'ятовують, потім це пропадає безслідно, а ядра залишаються. Ну, такий коментар залишив Пів мені далі. Ну, що можу сказати? Я залишу в цьому відео 2 посилання на моє відео про м'язові волокна, де я обґрунтовую свою позицію. Там я розказую, говорю по всьому цьому питанню. Крім того, там багато ще додаткових обговорень в коментарях можете подивитися, почитати. Ну, що я можу сказати? Ну, по-перше, в мене не було 100 кг сухих м'язів. В мене було сухих м'язів в районі 80 кг. І якби, ну, зараз в мене сухих м'язів натурально, ну, наразі цього року я запланував 67 кг. Ну, відносно мого зросту 166 см, ну, досить суттєва різниця, правда? Ну, щодо того, що я здувся і залишились ядра, ну, поглянь на бувших бодібілдерів, які здулися і навіть трохи займаються. Ну, як у них там? Сильно дуже збільшились м'язові ядра? Ну, я вважаю, що ні. Ну, подивися на бувших містер Олімпія. Я думаю, що ні. Якщо якісь ядра і залишаються, типу, назавжди, ну, це, по-перше, є під досить великим запитанням, як там тих мишок навантажували, щоб вони виконували силову роботу. Я про все це говорю в попередніх відео. Ну, і наповненість ядер міофібрилами також, ну, досить під питанням, як вони будували ці міофібрили, якщо мишки не могли виконувати силову роботу. Саме міофібрила відповідають за величину м'язів. Ну, щодо Робі та Майка, швидше за все, вони на ГЗТ, тому що якби це не афішується за кордоном. Якби вони можуть бути на ГЗТ в фізіологічних дозуваннях і вважати, що вони натурали. В більшості випадків це так і є. Якщо ви запитаєте в американця, який коле хімію, і він вам скаже, що так, я колю хімію,
Ні, він буде вважати себе натуралом, тому що в нього медицина, він безплатно отримує цей тестостерон. Він пішов собі до лікаря, лікар провів аналізи, виписав йому фізіологічну норму, він собі коле фізіологічну норму, і вважає, що він, якби, будучи не ГЗТ, він не є якимось там хіміком, він взагалі вважає себе натуралом. По крайній мірі, я декілька разів спілкувався з такими людьми, і вони вважають себе натуралами, не дивлячись на те, що вони колять фізіологічну норму ГЗТ. В тому числі, подивіться на Майка Хьорна, я свічку не тримав Майкою Хьорну, але навіть якщо вважати, що він натурал, хочу вам сказати, що Майк Хьорн не завжди такий сухий, висушеній формі, як я, і не завжди в одній вазі тіла. Про це, зокрема, неодноразово говорив такий наш блогер Спортфаза, який емігрував в Сполучені Штати і досить часто спілкувався там з Майком Хьорном, в тому числі на своїх відео розмовних. Там він про це говорив. І, як ви зрозуміли, Майк також не має такого супервисушеного, суперсухого рельєфу, як в мене. На повсякденній основі, щоденній. Що ще можу сказати? Я вважаю, що ні. Що якщо людина злізла з хімії, м'язеві ядра, якщо якісь і залишаються, вони все одно будуть наповнені саме на величину з наявного рівня тестостерону і силової активності, яка буде залежати в тому числі від тестостерону. Це величина м'яза все одно, навіть не дивлячись на що ті ядра є, вони все одно не будуть наповнені ні гормонами, ні плазмою, ні поживними речовинами, ні міофібрилами, ні мітохондріями. Все це величина цих м'язів, вона все одно буде відповідати рівню силової роботи. Зверну увагу ще раз при всіх остальних умовах, які я перечислив раніше. Далі він мені пише таке: я також, звісно, розумію, що ви тренер і вам потрібно продати себе, свої методики, а також, якщо м'язові ядра – це маячня, то можете навести мені таких самих сухих натуралів з подібною на вашу форму. Не можу, відповідаю відразу, не можу навести, тому не можу навести такий приклад ні натуралів, навіть ні хіміків. Я вже говорив про хіміків. Я не знаю не те, що натуралів, а навіть хіміків, які мають на постійній основі, як я, день у день 66-67 кг. Був колись такий відомий спортсмен Хельмут Штребель, він був деякий час, був довший час, мав таку саму форму. Але де він пропав, що з ним зараз, невідомо. Він пропав з соцмереж, пропав з Ютуба. Як він зараз виглядає, взагалі невідомо. Я впевнений, що швидше за все зовсім не так, як він раніше викладав ці всі свої мотивуючі фото та відео. Тому якось отак, оцей Хельмут Штребель, до речі, мене інколи називають український Хельмут Штребель, але є одна різниця. Я в такій формі там не один рік, як був цей Хельмут Штребель, а вже дуже-дуже досить давно. І тому я не знаю ні хіміків, ні натуралів тим більше. Чому немає таких людей, запитаєте ви? Все дуже просто, тому що я є унікальна людина, одна, можна сказати, в світі. Таких, як я, особисто не знаю, які би так чітко відстежували харчування, рахували грам у грам, рахували ці всі калорії, співвідношення білків, жирів, вуглеводів. Ви, наприклад, знаєте когось, хто рахує спеції в свою калорійність? Я таких людей не знаю. Я рахую спеції також в свою калорійність, і також ці спеції враховані в співвідношення білків, жирів, вуглеводів. Я чітко цього притримуюсь, зважую їжу, сам собі готую, нічого не під'їдаю, роблю собі читміли, я кайфую від цього. Така моя відповідь, але ви пишете, що раз ви, що можу сказати, якщо моя особа вас не тільки зацікавила, що ви навіть пишете так багато коментарів, раджу підписатися, дзвіночок, всі відео, і ви тоді будете бачити всі мої коментарі, всі мої відео на Ютубі, і будете знати, що зі мною відбувається, і так далі, в якому напрямку я рухаюся. І пишіть далі коментарі. Дякую вам за це. Все. Закінчилось це, відповідаю на останнє запитання на сьогодні. Як не запитання, також коментарі, які були, до речі, під цим самим відео, але вже відносно Брайана Джонсона, такий глядач, не знаю, чи він підписник, чи глядач, Ігор Лемко, латинськими буквами нік. Значить, він написав такий коментар: Брайан Джонсон на ГЗТ не може бути. Що я можу сказати?
Брайан Джонсон, ну він займається на тренажерах. Я бачу, як він займається на тренажерах і штангою. Можливо, він має вдома собі тренажерний зал свій власний, але він працює і з тренажером, і штангою. Має свій зал, він не виглядає як культурист. Не дивлячись на те, що він такий дійсно, хто ще не знає, є на ГЗТ і колить собі дози тестостерону. Ігор Лемко ставить під сумнів, каже, що це неправда, що за ним слідкує ціла купа наглядових лікарів, найкращі лікарі, і що ці лікарі не можуть його посадити на гормони в 40 років. І він в це не вірить, що це неправда. Що можу вам сказати? В мене немає ніякої купи наглядових лікарів. Я не сплю в якомусь інкубаторі, не сплю в темній кімнаті, без шуму, ізоляційного шуму, не сплю з пов'язкою на очах. В мене немає команди кухарів. В мене більш, так би мовити, життя активніше, мені треба заробляти гроші десь. Я з вами активно спілкуюсь на Ютубі, веду якийсь трошки інший спосіб життя. Сам слідкую за собою, сам все це роблю, готую, розраховую. І я не є ні на якому ГЗТ. І я вважаю, що в мене набагато краща якість тіла, ніж Брайана Джонсона. А от які далі мене підписник запитує, які є докази, що він на ГЗТ. Ось я вам залишу в коментарях навіть ціле відео по цій темі, і неодноразово я чув цю інформацію від інших блогерів, що ці протоколи його по ГЗТ є в відкритому доступі, просто треба дуже постаратися, щоб їх знайти. І він це просто не афішує. До речі, от так, як залишу вам посилання на відео, ціле відео буде, подивитесь собі. Відео, до речі, так і називається «Блупринт Брайана Джонсона. Чергові казки про життя до 100 років чи науковий антиейджинг». І це відео такого блогера Вадима Каспарова. Цей Вадим Каспаров – син Гаррі Каспарова, такого бувшого чемпіона по шахах, а зараз такого відомого російського опозиціонера, який живе за кордоном. І там він з такою відомою особистістю у сфері спортивної фармакології, якого називають Сашан. Цей Сашан ніде не показує свого обличчя, і завжди він, якщо десь на якихось стрімах, то він така людина в масці Дарта Вейдера з «Зоряних війн». І там вони практично ціле відео, десь здається, оце відео скільки має? 1,5 години, і основна тема цього відео саме ГЗТ, антиейджинг, і, до речі, після години, оцих десь, і до кінця вже десь там вони, після години часу, можете собі зразу на годину перемотати, відразу оцей блупринт Брайана Джонсона, про його ГЗТ, скільки, які дозування, що він там колить і так далі. Його спосіб життя, як він харчується, воно саме про це ГЗТ, це десь там після години часу цього відео. І, до речі, якщо ви ще не знали, крім тестостерону, Брайан Джонсон собі також колить і гормон росту. Тому, друзі, в мене немає ніякого гормону росту, ніякого тестостерону. Я повністю натурально, я принципово відмовився і буду собі, якщо в мене буде якесь ГЗТ, це має статися щось дійсно надзвичайне в моєму житті. Наразі в найближчий час цього немає і я цього не планую. 10 років без фарми, 3 роки я відновлювався, нормально почуваюся, нормально собі працюю. Не хочу вже набирати більше ніякої екстремальної м'язової маси. Якщо буду десь трошки понабирати, то зовсім потрошки, там по 1, по 2 кілограми в рік, не більше. Антиейджинг, ніякого старіння. Планую прожити 200+. Мати завжди функціональне тіло, не мати ніяких травм. Тому, друзі, якщо вас цікавить, підписуйтеся, пишіть якийсь коментар, дзвіночок, всі відео, будете слідкувати. Можете приєднуватися, будемо працювати, займатися з вами разом. Тренування, харчування, онлайн, офлайн. Чекаю на вас. Пишіть. І, друзі, був радий з вами спілкуватися. Будемо на сьогодні завершувати. До зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, ніякого старіння. Мені 53 роки, ви можете так само. До зустрічі.